2017 році нам вдалося сформувати, напевно, повний перелік існуючих форм участі, які є в Україні на даний момент. І завдяки цьому ми отримали суттєве збільшення кількості мешканців Львова до місцевого самоврядування. В цьому році нам вдалося вже вдруге успішно провести кампанію голосування, вибору проєктів. Нас підтримало більше як 72 тисячі мешканців. І ми розуміємо, що це насправді дуже важливо для мешканців міста, оскільки вони мають можливість безпосередньо розподілити частинку коштів бюджету на саме ті потреби, ті речі, які вони вважають за потрібне. І проекти, які подають львів'яни, підтримуються безпосередньо також львів'янами шляхом голосування. І ми знаємо, що справді людям це потрібно і реалізовуємо такі проекти. Цього року в нас запрацювало два нормативні документи, які регулюють дані інструменти громадської участі. В травні 2017 року була прийнята відповідна ухвала, яка затвердила положення про місцеві ініціативи в місті Львові. Цим інструментом громадської участі скористалися лише дві ініціативні групи цього року. Власне, ці місцеві ініціативи стосували громадського бюджету і, власне, проєктів, збільшення фінансування проєктів, які попадають на громадський бюджет. В 2017 році було подано 76 електронних петицій, з них 71 було допущено до збору електронних підписів, і лише дві електронних петиції набрали необхідних 500 голосів на підтримку. І одна з цих петицій вже підтримана депутатами Львівської міської ради, друга буде розглядатися на першому пленарному засіданні у новому році 2018.